Ну, а що таке довіра? Довіра – це не продаж техніки, це увага. Зараз ще покажу. Вмикаю задню, рухаюсь назад, вмикаю першу, рухаюсь вперед, перша. Ну, а я продовжую наш огляд. Зараз саме цікаве. Ну і після того, як ми заправили паливом, мастилом нашу веймочку, зараз буде перший запуск. Для того, щоб зробити перший запуск, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Є таке. Далі тиснемо кнопочку ON. Підходжу до двигуна, закриваю заслонку, відкриваю краник паливного баку і, шановні, зараз буде перший запуск. Одному незручно, але давайте. Один. Шановні, з другого смичка заводиться веймочка. Зараз вона працює на закритій заслонці. Я відкрив заслонку. І ось так працює вейма 900N3 для нашого підписника. Ну а зараз буде огляд. Огляд за послугою довіра. Доброго дня, шановні наші глядачі! Доброго дня, шановні наші підписники! Мені приємно вас привітати на каналі Булаточка.Інфо. Честь! Вітам вас сердечно на нашому каналі. І сьогодні у нас пізнавальна довіра. Як я вам і обіцяв, я в спільноті зробив публікацію, чимось вас здивувати, надати вам якусь новеньку інформацію про нашу чарівну з вами веймочку. І сьогодні разом з партнером, виробником Вейма Agriculture Machinery я буду вас знайомити з мотоблоком Вейма Deluxe VM900M3 для нашого підписника, для Віталія з Кіровоградської області. Шановні, а перед початком нашого огляду хочу висловити вам подяку за те, що наша спільнота завдяки вам, шановні наші підписники, становиться більша, більша і більша. І завдяки вашим коментарям, тому що наші глядачі заходять на канал, читають обов'язково коментарі і дивляться, як ми з вами спілкуємось. Тому що якщо є якісь проблеми, ми обов'язково разом з вами все вирішимо. Ну, а що таке довіра? Довіра – це не продаж техніки, це увага. Увага компанії, увага мене особисто, увага нашого каналу до наших замовників, до наших підписників. І довіра – це те, якби я хотів, щоб мені продавали товар. Тобто увага до глядача, увага до підписника – це головне в слові «довіра». Ну, а тому, як ми технічні люди, ми розуміємось на техніці, ми запакували довіру із інформацією. І ось у нас така послуга. Або хвилинка довіри, або довіра. Сьогодні пізнавальна довіра. Тобто мені з'явилось у мене бажання трохи поспілкуватися з вами. І сьогодні у нас Вейма 900M3. Зараз, як ви бачите, я вам буду його показувати. Він зібраний. Зібраний особисто мною, заправлений моторними мастилами. Я покажу
куди заливаються, я покажу, чим він особисто відрізняється від інших і наскільки ж цей мотоблок дуже дотепний. Дотепний для тих, хто бажає неважкий мотоблок, і я впевнений, що він кожному з них допомагає. Шановні, в кого є Вейма 900 М3? Будь ласка, в коментарях. Давайте поспілкуємось. Напишіть, будь ласка, хто має цей мотоблок, наскільки ж він вам корисний. Ну, а сьогодні хвилинка довіри для Віталія. Віталія з Кіровоградської області, який чекав цей мотоблок тиждень, тому що ми були трохи зайняті, і саме в процесі це все було, але, Віталій, дякую вам, що ви дочекались свого мотоблоку. Саме сьогодні я зняв для вас хвилинку довіри, і я його сьогодні запакую. Ну, а зараз в мене виявилось бажання познайомити наших майбутніх глядачів з цим мотоблоком. Зараз буде цікаво. Починаємо! Ну і, шановні глядачі, як ви бачите, і погода нам не поміха, я починаю вас знайомити. І саме це буде приємно і Віталію. Віталій, дивіться, ось ваш мотоблочок Вейма 900 М3. Ну, відразу ще раз хочу показати серійні номери для того, щоб ви спокійно чекали свого мотоблока. Ну і дивіться, я не встановив поки що не захист для ременів, не встановив крила, тому що хочу вам все відкрито показати. Як ви знаєте, встановлений шкіф, який має три ручя, для під'єднання роторної косарки, тобто встановлюється ось ця, як я її називаю, граната, і під'єднуєте навісне обладнання, а саме роторну косарочку. Масло заливається в двигун ось сюди, десь приблизно до літра, 10 В40. Стоїть ось цей датчик, який показує уровень мастила, і якщо мастила недостатньо, він просто відсікає іскру. Ну, надалі рухаємось, як ви бачите, два ремені. Ремені, мабуть, ніхто не показував, але подивіться, 17 на 914, їх два. Надалі показую, в комплектації йдуть 10-ті колищатка. Колищатка йдуть на шестикутнику 24-му. Я покажу, як змінюється колія. До речі, зараз колія в стандартному ось так вигляді. Колія між колесами, центрами колес. Зараз хвилиночку. Тобто між центрами 40 сантиметрів. А я потім покажу вам, як переставити, щоб можна було цей мотоблок застосовувати для міжрядь. Тобто ці колеса будуть стояти десь. Ну, я ж зараз все покажу. Я познайомлю з мотоблоком. За серце мотоблока є двигун від виробника Вейма потужністю 7 кінських сил. Повітряний фільтр, який має 3 степені очищення, тобто 2 поролончика і масляна ванна, вихлопна труба, руль, можливість повертати на 360 градусів, вверх-вниз, серія Вейма Deluxe. Дивіться, які рукояті, все м'якеньке, Вейма. Це стоп двигуна, ось під лівою рукою натягуємо ремені для того, щоб рухався мотоблок. Ну і тут оберти. Ну, як ви бачите, дощик йде, трохи капельки попадають, але все живе, все реальне, тобто є для вас можливість дивитись на нашому каналі всі живі огляди. Вал відбору потужності, три швидкості вперед, одна назад, щіпка, регулюється, сушник, ну і майже все показав. Хочу показати ще ось цей красивий, бачите, посилювач або бампер. Він так гармонійно сюди зайшов. Зараз я встановлю ще крила, ви подивитесь, як вимочка гарнесенько виглядає. Ну, а зараз камеру поставлю і переставлю колеса для того, щоб ви побачили, що таке ось ця універсальна вісь, і там два отвору. І можна регулювати ширину колії. Зараз я вам все покажу. Ну і дивіться, ось як я і обіцяв вам, я переставив колеса. Тобто я повністю розвернув на піввісі в іншу сторону і, бачите, зашплінтував. Ось так він виглядає і досить доречно ним саме, коли так колеса встановлені, його застосовувати при обробітку міжряд. Дивіться, по центрам ви отримаєте 20 сантиметрів. Ну, зараз я встановлюю крила, встановлюю захисний кожух,
Ну і надалі я його заведу, покажу, як він заводиться. Я перевірю коробку. Ну і в кінці буде саме цікаве для наших підписників, особисто для Віталія. Тому чекайте, не перемикайтесь, буде цікаво. Хто бажає допомогти каналу, тисніть кнопку «Спонсорство». Ну а я буду зараз його доукомплектовувати, точніше не доукомплектовувати, а буду встановлювати те, що я не поставив, для того, щоб вам показати ось цю цікаву інформацію. Хочу показати, що йде в комплектації. Ну, закрила я вам казав. За ось цю гранату, яка йде для під'єднання роторної косарки, казав. Ножі йдуть, йде керівництво, йде гарантійний талон, йде зіп, йдуть болти для кріплення гранати, ну і сама фреза. Фреза розбірна, тобто є ось так три секції і, точніше, три карточки, дві секції, і є можливість під'єднати ще одну. Якщо ви застосовуєте відразу ось так всі, то встановлюєте по три ножі. Якщо застосовуєте ось так, то по чотири ножі. Ножі ось тут лежать. Ну, шановні наші глядачі, шановний Віталій, дивіться, я дозібрав до кінця, майже до кінця, вашу чарівну веймочку. Я не встановив ось ці додаткові крила, які ось сюди встановлюються, тому що нам буде незручно її запаковувати. Ну і відразу я спочатку не показав, а хочу показати, куди вливається трансмісійне мастило 80W90. Як тільки воно звідсіля появилось, це якраз є і рівним. Ну все, я зібрав веймочку, зараз я її заведу і буду тестувати. Ну і давайте, по-перше, зараз ось так перевіряємо нейтральну швидкість. Давайте я встановлю камеру. Ну, шановний Віталій, шановні глядачі, для того, щоб завести мотоблока, по-перше, обов'язково спочатку перевіряйте нейтральну швидкість. Тиснемо кнопочку ON. Підходжу до мотоблоку. Закриваю заслонку, відкриваю краник. І ось так однією рукою запускаю нашу веймочку. Зараз я перевірю. Хочу відразу показати, наскільки зручно, можливо, навіть ногою перемикати швидкість. Давайте вмикаю задню. Так, не довключив. Ось, рухаюсь назад. І хочу показати вам, що таке переднє. Бачите, наскільки тихохідно зараз став їхати мотоблок завдяки першій пониженій швидкості. Все працює. Я з задоволенням і насолодою тестую нашу веймочку. Зараз ще покажу. Вмикаю задню, рухаюсь назад.
вмикаю першу, рухаюсь вперед, перша, друга, так, місця недостатньо, назад, ну і третя. Оп. Для того, щоб мотоблок заглушити, тиснемо кнопочку OFF. Ідеальна вейма для ідеальних підписників. Ну, а я продовжую наш огляд. Зараз саме цікаве. Ну і шановні наші глядачі, шановний Віталік, шановні майбутні наші підписники, чим цінна наша послуга довіра? По-перше, ви побачили свою техніку. По-друге, ви побачили, в чиїх руках вона перевіряється. Ну, а по-третє, це пам'ять, це емоція. Це наша увага до вас, шановні наші підписники і замовники. Ну і обов'язково від нашої компанії ви отримуєте ось таку бонусну картку від Булаточки. Булаточка завжди поруч з вами. Булаточка буде допомагати в усіх ваших питаннях. Ви накопичуєте бали, списуєте бали, і це дає вам можливість обміняти їх потім на якісь подарунки, або інструмент, або навісне обладнання, або якісь послуги. Ну і особливо для підписників, особливо для Віталія, у мене ось залишились ще такі фірмові футболочки від Булаточки. Булаточка завжди поруч. Ось такі у мене зараз вейма, як ви бачили, я і в такій футболці знімаю огляди. Від Олександра, від локації «Мій інструмент». Для наших підписників я дарую вам таку футболку. А особливо, Віталій, для вас насолоду. Насолоду від ось цієї запакованої послуги довіра. Все буде Україна, Харків працює, Булаточка працює, вейма виробляє нові вироби, скоро буде цікаві огляди. Ну а хто має вейму 900М3, будь ласка, ще раз вам нагадую, в коментарях, я вас там чекаю. Хто бажає допомогти каналу, будь ласка, тисніть кнопку «Спонсорство», і за ці кошти у нас буде можливість придбати деякі нові вироби для тестування. Це надає нам змогу нашому каналу розвиватись і працювати. Зараз, на жаль, нам, я скажу, як є, важко. У нас обмаль персоналу, тобто всі роз'їхались, але ми працюємо, ми підтримуємо Україну, Україна рухається вперед. Все буде Україна. Дякую, що ви з нами.